Це єдиний вхід до критого ринку у Запоріжжі. Станом на 8-му годину туди прийшло близько 20 осіб. На вході всім вимірювали температуру і обробляли руки антисептиком. Мене не пустили, прийшлось піти взяти маску. От, нужно соблюдать правила те, що положено. А на ринку, значить, нельзя. Надо обмотаться, закутаться, ошейник ще б на нас би одели, і все. І було б тоді прекрасно. На території базару покупців було небагато, пускали по 10 осіб. Проте заходили та виходили вони через одні ворота. Звукового оповіщення про дотримання карантинних правил не було. Кількість відвідувачів, які одночасно перебували на території ринку, не перевищувала норму. З розрахунку один покупець на 10 метрів квадратних торговельної площі. Це Раїса Федорівна. Вона прийшла сюди пішки. Каже, зраділа відкриттю. Тут дешеві та свіжі продукти. От транспорт погано, дочка. Пенсіонерів не беруть і навіть зарплату не беруть. А от приходиться з такими сумками пішком йдіть. Що це за життя по справкам? Надо і пенсіонери, щоб їздили. Хай уже плата, та хай буде плата, але щоб можна сісти було. Торговців у перший день було небагато. М'ясні ряди майже пусті, овочевих у два рази більше. Всі торговці в масках із захисними пластиковими екранами та щитками. Мали антисептики, скаржилися на малу кількість покупців. Не всі ще знають, потім транспорт ще не повністю ходить. Тобто просто як би торговля онлайн. Всім своїм далі. Что мы выходим и все. Пока так тишина. Людей мало, заработка нету. Хочеться більше, тому що дітей двоє, кормити треба. Дехто із продавців радів відкриттю незалежно від кількості покупців. Соскучили за роботою. Прийдуть. Треба людей кормити. Уже вдома устали, лежать. Так що? Пообщаємося, постоїмо. На території критого ринку працювали лабораторії, працівники адміністрації, а також фахівці головного управління Держпродспоживслужби Запорізької області. Останні повідомили, що значних порушень поки не виявили. Ми рекомендуємо додатково продавцям захищатись, і ви бачите візуально, що продавці дотримуються і ажіотажу нема, всі спокійно відносяться з розумінням, як і покупці, мешканці міста. Тому спільно з органами місцевого самоврядування, Національної поліції, Держпродспоживслужба буде контролювати ці питання під час роботи ринків. Близько 10-ї години біля критого ринку утворилася довга черга. Понад півсотні осіб чекали на можливість придбати овочі та м'ясо. А це центральний ринок міста. Тут теж утворилася черга біля входу. Всім вимірюють температуру. Ми ж міняємося. Смотрите, ми передаємо друг другу. Весь процес особисто контролює директор ринку. Просить людей тримати дистанцію, перемовляється по рації з підлеглими. Каже, на території працюють 19 осіб з адміністрації. Готувалися до відкриття ще з кінця березня. Нині там вхід та вихід розташували окремо, аби люди менше контактували одне з одним. Працює система оповіщення. Щитків, як на критому ринку, немає, але є захисні екрани, маски і антисептики. Робочі поверхні обробляють. За час роботи нашої знімальної групи між 10 та 11 годинами температурний скринінг не пройшли більше 15 осіб. У нас взагалі територія 2,4 гектара. Із них промислова зона, яка зачинена, 0,4. Ви можете пройти по ринку, подивитися, там стрічки сигнальні, туди ходити не можна. От. Маємо залишку в сухому 2 гектари. Згідно постанови Кабміну, там як рекомендував, ми можемо запустити 200 чоловік. Тут є невеличке скупчення, але там просто проїжджа частина, щоб люди там не потрапили під машину. Там, тобто, ну, тут невеличке є. Але вони всі в масках, ви бачите, контролюються, де засоби є, плюс. От. От зараз семеро людей вийшли, семеро зараз будуть запущені. Продавців на центральному ринку мало. Рибні ряди пусті, овочевих декілька. Захисні екрани є, а відстань між торговими точками навіть більша, ніж 3 метри. Антисептики теж є у всіх. Найбільше уваги адміністрація ринку приділила м'ясному павільйону. Антисептиком, хлорка. І все, і веса, і ножі, і поверхності. А як часто?
каже, 3 часа. Своє робоче місто прийшли, протерли. Через, каже, 3 часа протерли, обработали всі поверхності. А після роботи, опять же, все помили. Все, абсолютно все. Снімаємо, миємо, дезінфіцируємо. А скажіть, люди скучили за таким свіжим, хорошим там? Дуже скучили, за салом скучили. Сало розгребли, розмили, немає, навіть шкуриночки немає. Брали по 6 кілограм. Порозбирали. Неподалік від центрального ринку утворилось декілька осередків стихійної торгівлі. Одягом та взуттям торгували із машин та ящиків. Там знімальну групу Суспільного зустріли вороже. Закривали товар, не на камеру радили забиратися геть, знімати репортаж у великих торгових центрах. Проте деякі запоріжці наважились висловити свою позицію публічно. Карантин – це правильно, це ми підтримуємо. Людей треба зберегти від тої зарази. Але ж бачите, що утворюється замість того? Стихійка. Є вузькі місця, де люди всі збираються, замість того, щоб розійтись по ринку, вони всі збираються в всіх вузьких місцях. Влада, яка забороняє і нічого не дає замість того, ну це, не знаю, це не є функцією влади. Влада це, вона повинна працювати більше як сервіс. Ну я вже мовчу про те, що гіпермаркети у нас всі, в принципі, відкриті. Да? Там от, якщо брати Ашан, то там працює навіть магазини електроніки. То, що взагалі заборонено під час карантину, воно працює. Я не знаю, чи то, як таке може бути, я то пояснити не можу, з логічної точки зору. Епіцентр, само собою, то епіцентр, там ті стрічки понатягували, люди ходять між тих стрічок. До завершення карантину на ринках міста працюватимуть фахівці Держпродспоживслужби у Запорізькій області. Вони контролюватимуть дотримання санітарних норм, від чого залежатиме, чи працюватимуть базари й надалі. Гуртовий овочевий ринок у місті не закривали. Він працює майже цілодобово. Олександра Давиденко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.